Просили мене рецепт паприкошу. Ось таку він має консистенцію. Ось такий колір. На 8 кг перцю вже почищеного ви можете взяти половину порції на 4 кг. Перемолоти все на м'ясорубку. Тоді додаємо сюди 300 г цукру, 150-180 г оцту, 2,5 столові ложки солі, 2 головки часнику, 250 мл олії. Все це варити з моменту закипання 1 годину. Все підходить до всього. Можна навіть сказати, що це ікра з перцю. Готуйте і смакуйте. Колір шикарний.